Монастирський острів продовжує відпрацьовувати свою репутацію справжньою фестивальною локацією Дніпра, не без допомоги міської програми «Культурна столиця». Вже цієї п'ятниці, 2 серпня, стартує черговий захід – крос-культурний фестиваль «Без віз». Про план проведення і цікавості розкажуть гості нашої студії – арт-директорка крос-культурного проєкту «Без віз фестиваль» Марія Гусєва та піар-менеджерка фестивалю Анна Сорокіна. Вітаю! Доброго дня! Доброго дня. Наскільки я розумію, це вперше, але нашому глядачу дуже б цікаво було почути, що таке крос-культурний фестиваль. Що вкладаєте в це поняття? Мабуть, давайте я відповім. Крос-культурність фестивалю полягає у тому, що ледь не вперше у Дніпрі проходить фестиваль подібного формату. Ми запросили хедлайнерів не тільки з України, що вже досить звично для такого відчайдушного фестивальника, який чув вже все, що можна було почути. Ми запросили на цей раз, думаю, ми трохи пізніше розповімо кого, але до нас їдуть гості з Сполучених Штатів, Венесуели, Британії, якщо я не помиляюся. Тому лайнап стане трохи ширше за географію. І до того ж, ми вирішили, що якщо ми вже заявляємо, що ми крос-культурний фестиваль, то варто ще й додати таку трохи інтерактивну частину для відвідувачів і провести їх екскурсію по мапі усієї планети. Тому у нас є спеціальна локація «Центр миру», на якій будуть представлені культури різноманітних європейських і не тільки країн, серед них там Індія, Польща, Німеччина, але, думаю, трохи згодом також розкажемо детальніше про цю локацію. Добре. Наскільки я розумію і знаю, ви якось пов'язані з доволі вже масштабним музичним фестивалем, який відбувається на теренах Західної України, «Файне місто». Якщо це так, то як пов'язані чи допомагають старші колеги? Так, звичайно. Ми проводимо цей захід разом з фестивалем «Файне місто». Частина команди у нас працює в Тернополі, частина в Києві, в Харкові. Тому це є дійсно співорганізаторами фестивалю «Без віз». Вони вже виїхали сьогодні в Дніпро, будуть з нами монтувати всі локації, допомагати нам в підготовці до фестивалю і будуть на самому фестивалі теж багато чого контролювати. Ну добре, якщо ми вже говоримо, що кілька днів залишилося до початку, то цілком природно розповісти більш детально про саму програму. Добре, у нас буде працювати 3 сцени на фестивалі. Це буде Yellow Stage, White Stage та Модуль. Модуль стейдж буде працювати цілодобово. Там буде дуже багато діджеїв, представників там електронної музики української. На Yellow Stage хедлайнером буде Зардонік, це оцей венесуельський діджей. І на White Stage у нас будуть хедлайнерами Кадебастані, Лорді, Скіндред, Крейзі Таун, також українські артисти. Це П'ятниця, Бумбокс, Піано Бой. Весь розклад програми кожної з сцен можна знайти на сайті безвіз.фемелі. Там можна купити останні квитки за старою ціною. Через 2 дні вже підніметься фінальне подорожчання буде. Тому можна зайти на сайт і подивитись програму, обрати день, на який хочеш піти, або піти на всі 3 дні. Тому тоді питання до Анни. Не лише музикою, наскільки я розумію, глядача будете розважати, ви вже трошки про це сказали, але на кого розрахований цей фестиваль? Угу. Тобто, кому він буде цікавий? Чи там діти, дорослі, чи діти, батьки, діди і таке інше? Хто витримає, скажімо так? Витримають усі. Не музикою єдині, це правда. Ми подбали завдяки інфраструктурі про те, щоб комфортно було навіть відвідувачам з дітьми, з тваринами, літнім людям, усім на світі. У нас будуть декілька розважальних локацій. Це спортивні змагання, наприклад, волейбол, футбол, регбі, різноманітні майстер-класи на ті самі локації, про які вже казала, це «Центр миру». Це майстер-класи, які там дозволять вивчити мову або дізнатися більше про культуру та традиції різноманітних країн. Будуть фемелі-парк, віртуальні реальності представлені, водні розваги на водні види спорту, катамарани. Усе на світі. Тобто, і важливо відмітити, що дітям до 10 років включно вхід на фестиваль безкоштовний. Ось тому ми будемо раді бачити усіх, з малечі, і дорослих, і підлітків.
але до 18 років, до 16, до 18 у супровіді дорослих. Звичайно. Я ще хочу трошечки додати з приводу аудиторії, про саме от відповісти на ваше питання. Спочатку ми розраховували на більш сімейну аудиторію, це можна побачити в нашому фірмовому стилі, там все таке рожеве, гарне. Але так як ми робимо фестиваль перший рік, дуже багато музикантів, з якими ми проводили перемовини, вони не дуже захотіли їхати на перший фестиваль. Тому ми пішли трошки іншим путем і трошечки змінили нашу аудиторію, підтягнули таких справжніх фестивальників, які там гастролюють по всій Україні впродовж всього літа. Але от спочатку ми хотіли бачити там більше сімейних людей з дітьми, але зараз ми трошечки це все перемішали в нас. Тобто географія розширюється, да. Звичайно, так, да. І ми розраховані майже на усі вікові категорії. Категорії. Добре, ну про розклад, іде його шукати, ви сказали, але все ж таки давайте для наших глядачів скажемо, принаймні, початок, о якій годині, коли можна підтягуватися? Ми відкриваються двері о 8 ранку 2 серпня. У нас починають працювати контрольно-пропускний пункт. Можна вже підходити, обмінювати квитки на браслети. Фестивальна програма музична розпочнеться близько 5 вечора вже, але до цього, знову ж таки, можна пройтися по усім локаціям. Хто планує заселитися у наметове містечко, теж це краще зробити завчасно. Ось тому приходьте, знайомтеся з територією фестивалю трошки раніше, ніж починає працювати музика на фесті. Ну, звернусь до вас як до фахівців, якщо так подивитися прискіпливо, наскільки, ну, ситуація з фестивалями і на теренах Дніпропетровщини, і України взагалом, ну, оцінку, яку можна поставити? Ну, я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. З кожним роком фестивалів стає все більше. Вони масштабуються, вони там знаходять партнерів-спонсорів. Дуже круто, що підтримують великі українські компанії такі проекти, бо це дуже складно насправді. Треба мало того, щоб побудувати комфортне маленьке місто на території локації, де буде проводитися фестиваль. Також дуже складно, наприклад, там пояснювати людям, чому вартість квитка там, наприклад, у нас зараз вартість квитка на 3 дні це 900 гривень. І ми не найдорожчий фестиваль в Україні. І дуже складно пояснювати, що це там 60 артистів, там концерт коштує дешевше. Ну, тобто, насправді зараз поки що звичайно складно. І доносити до людей, що це за формат такий опен-ейр, що це не просто концерт, не треба тити на каблуках, бо вам буде як мінімум незручно. Тому що це все до... Ну, тобто, дуже багато питань ми зараз отримуємо, і я думаю, що кожен там організатор любого фестивалю теж відповідає на такі питання. Але ми дуже хочемо, щоб в нашій країні розвивався шоу бізнес, і люди ходили на культурні заходи, бо це дуже важливо. Ну, дивіться, важливо. Тут як в цій монеті, один бік, інший бік. Можна ж сказати і по-іншому, 5 років воюємо, це нагадує дещо перше время чуми. Ну, в какой-то степені, согласитесь. Ну, з одного боку так, але з іншого боку, якщо ми будемо всі занурюватися з головою в наші проблеми, думати, що все погано, то звідки будуть братися сили боротися далі? Тому я вважаю, що такі заходи якраз найбільш потрібні саме в цей час. І... Добре, тоді пропоную, ви вже дещо сказали про певний перелік гостей, які країни будуть представлені і взагалі скільки очікуєте прибуття людей. Тобто, ну, є гості, є учасники. Давайте про цифри. Давайте про цифри. Так, ми очікуємо десь близько 10-15 тисяч людей в день. Ми готові до них абсолютно. У нас є там всі комфортні умови для перебування цих людей. І фудкорти готові, і там біотуалети, душі, наметове містечко. Вже все стоїть і все готове. Якщо буде більше, ми теж там, у нас є план Б. Тому приходьте, ми на вас чекаємо, всі помістяться, все буде добре, там дуже здорова локація, і всі можуть комфортно провести ці 3 дні, вихідні, наш вікенд, п'ятниця, субота, неділя, весело, круто і з комфортом. Чомусь перед тим, як задам це питання, згадав пісню Володимира Висоцького, коли він їде в загранкомандировку, що там можна, що нельзя.
На каждом фестивале существуют определенные правила. Итак, давайте проговорим и их. То есть, что разрешено, что однозначно под запретом. Ну, по-перше, заборонено, ну такий, давайте почнемо з найрозповсюдженіших питань. Заборонено приносити з собою їжу, напої. Виключення цього правила – це мешканці нашого кемпінгу, але вони заносять їжу та напої на територію кемпінгу і виносити вже на територію фестивалю вони її не можуть. І головне – це не у скляній тарі. Звичайно, заборонено якісь колючі, ріжучі, вибухові предмети, піротехніку, рації. Фотоапарати не можна заносити на територію фестивалю. Ну, це такий звичайний перелік того, що може забезпечити, гарантувати безпеку відвідувачів фестивалю. Охорона буде перевіряти сумки на вході. Повний перелік заборонених речей та дозволених речей є на сайті. Ось безвіз.фемері можна зайти, прочитати та не залишати щось на вході на фест. Ну, тобто, наскільки я розумію, заходи безпеки достатньо посилені, так? Звичайно, да. Там буде і поліція, і муніципальна варта, і наша особиста охорона, яку ми винаймаємо для безпеки відвідувачів. І хочеться одразу сказати, щоб люди нормально реагували на те, що їх будуть обшукувати на вході, тому що це дійсно дуже важливе питання зараз, такий час, тим більше, 2 серпня, всі знають, що за свято, і ми хочемо, щоб у нас все пройшло нормально, без випадків, без швидких допомог, тому дуже просимо з лояльністю ставитись до наших таких додаткових мір безпеки. Добре, про назву. Чому безвіз? Звідки така назва? Що ви цим хотіли сказати? Ми хотіли сказати, що ми хочемо зробити такий проєкт, який буде абсолютно для усіх, який буде без кордонів, без меж. Ну, тобто, от ми гралися з цими словами і все-таки придумали безвіз. Добре. От. А потім стало отримувати питання на пошті з інше, чи потрібен закордонний паспорт, аби зайти на нашу територію. Або якусь скидку отримати, якщо маєш. Добре, запрошуйте тоді на ваше чудове свято кожного, хто нас зараз дивиться. Добре, 3 та 4 серпня запрошуємо усіх на Монастирський острів на фестиваль «Безвіз». У нас 3 сцени, понад 40 артистів. Кльові ціни на квитки, тому якщо ви не знаєте, як проводити свої вихідні, любите музику, хочете провести вікенд у колі друзів та усієї сім'ї, будь ласка, приходьте до нас, ми вас чекаємо і дуже-дуже-дуже любимо. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що нашими гостями були арт-директорка культурного проєкту «Безвіз фестиваль» Марія Гусєва та піар-менеджерка фестивалю Анна Сорокіна.